маємо бути напоготові.
Продовжувати пошук. Я знаю, ти десь поряд.
Thank you.
Ты кто такой? Якого хрена тут забыл? Стволом не розмахуй. Я теж так вмію. Хочешь хто швидше? Гаразд, гаразд, рухололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння, мене ти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру. Є ідеї, як з малої звалити? Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є. У печері? А що там? Та звичайна печера. Нічого особливого. Але йду туди я, не ти. Ну добре. З аномальним полем. Все. Що за артефакт? Як він допоможе? Все тобі розкажи. Звичайний артефакт. Просто знаю, як з ним треба. Ясно. Більше питань нема. Так що, допоможеш? Справа життя та смерті. Гаразд. Я дістану артефакт. А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є? А ти як гадаєш? Звичайно, є. Ну, хто зна? Я всяке в житті бачив. Гаразд. Чекаю тебе з перемогою.
Артефакт у тебе? Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться? А ти б тоді пішов туди? Отож, бо й воно. Тримай. І вали звідси. А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от, є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться? Бувай! Зона дасть. Побачимося. Come on.
Чим можу допомогти, сталкери? Ну, заходь ще. Мені 5 протезинованих консервів, батон пліснявий та 3 сирки, що миші погризли, і рюкзак. Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо. Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припої. Я вже казав, що в тобі не сумнівався, а? Припій. Технік МСОПа. Слизький тип. І ти не сильно схожий на людину, з яким припій зазвичай працює. Не густо. Це все, що ти з'ясував? З припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш! Зізнавайся, що ти біля старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше? Що я там робив, мої проблеми. А от що ти там забув? Гарне питання. Пішов перевірити нову світлову аномалію, звичайно ж. Її з пошти гарно видно було. Шукав причину, знайшов тебе. Цікавий збіг. Один на мільйон, я б сказав. Гаразд, ми відійшли від теми. Сферу штурмувати в лоба... Думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую. Але у мене є ідея. Просто скажи, що робити далі. Я дізнався дещо цікаве. Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами. І що? Там монстри? Гірше! Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат, січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері. Чим можу допомогти, сталкери? Ну, погляньмо, що там у тебе.
заходь іще. Викладай, покумекаємо. Давай, побачимось. Полагодити щось? Я можу тобі чимось допомогти? Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно. Добре. Звідки почати пошук? У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися. Добром це не скінчиться. Їх було четверо. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастив, лідер групи.
Що хотів? Раз уже зустрілися, може треба щось? Побачимось. Прощає промінням своїм душі тих, хто віддає життя за здійснення волі твоєї.
Розкрий слугам своїм задуми ворогів наших. І даруй сили помститися за братів полеглих. Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом. Горище! Горище! Там! Я чув, як ти зайшов. Підійди ближче. Прийшов за своїм другом, вільний. Навіщо ти вбив людей Мастифа в тунелі? Я не вбивав їх. Вони зайшли до лігва небезпечного мутанта. Він напав швидше, ніж я встиг його вбити. Я чув щось схоже на молитву. Що це було? Молитва моноліту допомагає зосередитися. Цікаво, я забув, як учився лікувати та вбивати, але її слова я пам'ятаю. Що ти зробив з Мастифом? Він був тяжко поранений. Без допомоги в нього не було шансів. Тому я приніс його сюди та перев'язав. Не бійся. Твій друг виживе. Я чекав на це. Шукайте входи. Будемо цю мерзоту викурювати. Хто такий? Ану сюди! Мені треба ще трохи часу, щоб поставити його на ноги. Одного дня спокою та догляду має бути досить.